Наразі ми знаходимося у підвалі одного з багатоквартирних будинків в Мукачеві. На мапі воно позначено як бомбосховище, куди люди в разі небезпеки зможуть потрапити та уберегти своє життя. Проте ні умов, ні належного стану приміщення тут немає. Як діяти жителям будинку, вони тільки здогадуються. Бомбосховище у одному з будинків по вулиці Маргітича у Мукачеві позначене на Google-картах і визначене місцем, у якому в разі небезпеки мешканці міста зможуть заховатися. Мешканці будинку про бомбосховище знають, проте відгукуються про нього не дуже позитивно. Там закрито, треба порядок, а воно там не є ніч. Стан будівлі вражає. Як люди зможуть укритися в ньому, не зрозуміло. У вас не є ні лампочки, ніч. Вон такої убрав по голову. Колись на воду, але ви там туалет, ну як вам казати, все не приспособлено. Ну, кидати прибігну. Це тумбочку якось сюди привезти. Ну, він ще планував літом усе зробити в порядку. Будь-то все вуюз, а поки зима, а з тими карантинами. Неозброєним оком видно, що приміщення не пристосовано для перебування в ньому людей. Тут купа сміття, повна антисанітарія і відсутність комунікацій. Увійти до бомбосховища теж непросто, адже вхід завалений сміттям та побутовими відходами. Зважаючи на різні небезпечні ситуації в Україні, місця для укриття повинні бути в належному стані та відповідати усім нормам.